Бажаю здоров'я. Вітаю всім. Знову ми з Григорієм, позивний Чорт, і продовжуємо серію відео про війну, про Солідар, про Бахмут, про інші ситуації, саме з нуля, з документальними кадрами від Григорія. То сьогодні, Григорій, ти про що нам розповісиш? Про спогади Солідара. Солідар. То дивимося спогади про Солідар. Слава Україні! Це я і знову. Як сказав один письменник, світ ловив, да не спіймав мене. Є багато випадків про Солідар, але з одних можу спокійно розповісти, як там було. Нам надійшла від побратимів інформації з одних позицій дядя Ваня. Там чоловіку було десь під 55-56, десь так, що одна з позицій не виходить на зв'язок. А в них йде контакт, а вони знаходяться далеко. Позиція ТУЗ. Ну і ми вирішили туди з моїми пролетіти, так сказати, розібратися, що сталося, і в разі чого допомогти. Пролітаємо, а там у їх реально контакт. А до них метрів десь 500-600 було. А воно чутно, постріли стрілецької зброї є добре. На жаль, розуміючи, що те, що, наприклад, певна група не зможе проскочити, бо ще можуть бути коптери, прийшлось повернутися. І повернувся, повідомив, що я так і так. На жаль, в багатьох туди ніяк на допомогу ні трьохсотих забрати наших, ні допомогти нічим. Всім хочу сказати, на жаль, немає нашого побратима Міни. Минулого року загинув. Але з ними вирішили якраз, пробігши туди, до дяді Вані якраз, там влаштували їм свято. І потім Міна мені каже, а ти куди? Назад, бо невідомо, що там. Я кажу, як? А там наші хлопці. Їм все рівно потрібна допомога. Взяв дещо і полетів. Ну а що, страх є страх, але хлопцям допомога, бо хлопці – це все, що є. Бо якщо підійдуть ближче, тоді вже буде дуже спекотно нам, але це не потрібно. Пролетівши туди, забіг, а там були 300 на другому поверсі, на одній з позицій ТУЗ. Хто знає з наших хлопців, пам'ятає, той пам'ятає. І хлопці питали, а як вони нас обійшли? А я кажу, а у вас відкрито все. А як? Я кажу, ну ось так, будемо робити, що придумаємо. І придумали, розкинувши план мого дії, і прийшлось і робити різного типу сюрпризи. Спершу забрати 300-го, який був дуже важкий, а їх було двоє. Там була певна кількість людей, але прийшлося забирати. І забрали двох, і якраз це все ми робили швидко. Деякі там могли залишитись. Ми цих переправили пробіжками, як навчить нас війна, що треба все робити дуже швидко. Переправили до дяді Вані, а там уже мої хлопці їх забрали і далі. Да, один, на жаль, по дорозі не встиг. На жаль, перетворився на вічну йому пам'ять. Але другого вдалося потім врятувати. А ми повернулися на позицію. Вночі сталося те, що я і думав. Кацапня полізла. Да, там було весело тоді. Десь, здається, 15 красунів використав, 15 магазинів. А що ж, моя красуня, можна було молоди готувати на ній. Глушак і світився від того, що було використано. Не дали їм відсіч, думали все, а десь 3 години бій у нас був. Але вони затихли, але під ранок знову полізли. Ну, що поробиш? Кацапня як зомбі. Лізуть і лізуть, а ми їх тільки встигаємо класти.
хлопчики, ви дуже погано вживаєте деякі засоби. Хоч ви і думаєте, що ви вживаєте гарних, але наша зброя хоч і мало, але б'є влучно. Потім із других, да, позиції відбита, все під нашим, як то кажуть, зайшли, перевірили, порядок, все. А потім був випадок там, де, на жаль, мене хотіли дуже добре провести, але не вийшло. Нас було всього лише 4, там багато хто із хлопців потім був в шоці. Вони нас підходили, ми їх не бачили. Нам ніхто не повідомив, що вони йдуть. Да, було під вечір. І як є. І да, як є. Тоді 40 іграшок писано, гранат наших. Дуже швидко вилітають. 8 хвилин ще так швидко не кидав їх. І потім ще й димом мене киданули. Але газ є газ, дим є дим, то таке. Ми в диму і в газі виживемо, або вас переб'ємо. Да, вони мені крикнули, щоб я здавався йому до полона. І звідкілясь знали мої дані усі. Цікаво, хто злив. Ім'я, прізвище, звання. Але що поробиш? Нас мало, але ми сила. І прийшлося сказати, рота бій, хоча нас було тільки 4. Завдяки нашій сміливості і головні розуму і смікалки зробили дуже гарно. Потім прийшлось, було весело, а вони вже зачистили багато територій, ворог. Да, прийшлося розділитися, щоб заради безпеки своїх же всіх наших. І вони одним маршрутом, я іншим. Я пролітаю, а по мені кулемет, почав працювати із АГСом. Поки чекав, навіть не знав, що біля мене поруч дехто був, інші пішли іншим ходом. Так я цілу ніч шукав, але знайшов. І приходжу до своїх, а вони кажуть, заходжу на одну з позицій, там, де були, а на мене дивляться, кажуть, ти що ж, живий, ми вже тебе в 200 передали. Я кажу, ага, не дочекаєтесь, 200, так 200. Ну що, кацапня, ви думали, що ви мене вб'єте? Не вийде. Я все рівно постану з попела і вас буду знищувати. Поки наша ненька б'ється, поки є такі, як я, на звичайному ентузіазмі, ми били, б'ємо і будемо бити. Слава Україні! Там було те, що тільки що ми подивилися. Таке місто стало, на жаль. Після добрих свят від нашого, в лапках, дружнього сусіда. Там залишилась позиція, вже розібрана, ТУЗ. Там, де якраз прилетіла мені добра РПГ. Да, воно мене трошки відкинуло, але то таке. І за цього нас було мало. Всі думали, що нас там 30 000,
а нас то 30. За більше півроку ми його тримали. І що ви, кацапи, думали, що щось вийде? Не вийде. І да, прилетіло, да, мене добре пролетів в усьому. На жаль, ціпануло мене не трішки ребра, але то таке, заживе добре. Да, і там є позиція, навіть завод КНАУФ німецький. Хочу наголосити, що скільки туди заходило бронетехніки їхньої, скільки ми просили, щоб туди уразили, але ж не можна, бо німецький завод, буде міжнародний скандал. А те, що туди заходить БК, і потім те БК цілодобово зливається на нас, то, мабуть, ніхто не дивиться, не розуміє, що там реально трималися як могли в будь-яку погоду. Було те, що до них підходив, бігав туди, щоб дещо їх позабирати. І їм поставити, щоб вони вперед не лізли, кацапня. Дякую тобі за таку розповідь. Дуже цікаво, але всю тягость і страх та біль на самих позиціях просто так не передаш. Не дай Бог комусь побувати на війні, а хто вижив на цій війні, то ви їх слухайте, прислухайтесь, бо це такий досвід, якого ти по книжках не отримаєш. То дякую чорту, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін Гандон! Да, і ми зараз запишемо ще відео про Бахмут, то не забуваємось підписатися. Бай!